Серед дивних сосен розмова там гусіних зграй, кохання просить. Просим зрошених коров, холодно грея, и старый под топором радеет, и старый под топором радеет. Я благословляю, это твой один разумный вчинок. Благословляю на першого цвітіння шевчини, для Божого кроку, який зараз зроблю. Я бачу! Коли помру, я сіну за світу. Так, ти всі, що і на дай. Блядь, треба при житті! Коли помру я, згину за світу. Дай на тим світі, що є.